установи виконавництва, народний хор. Склад державної комісії. Старшиня комісії, директор державної установи адукації, дитяча музична школа мистецтв номер 3 города Барановича. Образ Наталія Кузьміна. Намісник старшині, намісник директора Барановицького державного музичного коледжу по учебно-виховавчій роботі Шумаєва Ольга Єндрикова. Старшиня циклової комісії «Народний хор» Великая Тетяна Григорова. Викладчик циклової комісії «Народний хор» Богданова Наталія Івановна. Викладчик циклової комісії «Народний хор», керівник народного ансамбля народної пісні «Дівоси» Нішкевич Тетяна Олександровна. Перший практичний етап – дирижирование концертної програми з хоровим колективом. Слово и музыка Алакиной, аранжировка Калинина «Спасибо за песню». Концертмейстеры Антон Березнев и Игнат Самойдук. Дирижирует Ксения Лайша, класс выкладчика Дейкала Людмилы Ивановны. Минута крутый
Брашика Дейкала Людмилы Ивановны.
Класс «Выкашка» Дзейкала Людмилы Ивановны. Вера наших светлых царей.
Натальи Ивановны. Першы этап дзяржаўнага экзамену скончаны.